Владлена Русова, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Заступник голови Миколаївського міжрайонного осередку «Просвіта» імені Миколи Аркаса. У вільний час влаштовує позанавчальні заходи для студентів та школярів, а також полюбляє читати книжки, театр, кіно і, звісно ж, не забуває про свою сім'ю. Тетяна Березовська – доцент, кандидат історичних наук, завідувач кафедри українознавства одного з миколаївських університетів, членкиня місцевої просвіти, займалася дослідженням підземного Миколаєва, ввела до наукового обігу більшу частину родинного архіву Аркасів. Доброго вам ранку! Добре. Як я вже анонсувала, зараз будемо говорити про миколаївську просвіту. 30 років – це взагалі миколаївській просвіті? Чи просвіта миколаївська була і раніше? У 1907 році Микола Аркас, відомий миколаївець, просвітянин, власне, і започаткував просвіту у Миколаєві. А в 1989 році вона була відновлена, тому що за радянських часів, 1924 році, радянська влада, ну так, призупинила діяльність цієї організації. І відповідно, коли вже був рух такої свободи більш-менш ще до прийняття незалежності в Україні, 89-й рік, знаєте, такі були більш вольності в радянському, це ще були радянські часи, але було вирішено започаткувати, відродити, вірніше, існування просвіти в Радянському Союзі, але не можна було її назвати просвітою, вона ще була якби під забороною, тому її назвали Товариство української мови імені Шевченка. Чим займається організація? Чим займалася, можливо, тоді, з якою метою була створена така організація, і чим займається зараз? Першою задачею своєю вони ставили це впровадження української нашої рідної мови в школі, в університетах, на державних посадах, тому що ми знаємо, що за радянських часів це було абсолютно формально, що в нас наче державна мова українська. І, власне, це тому вони і назвали її спочатку організацією Товариства української мови. Відродження наших українських традицій, які тотально знищувалися і за часів Російської імперії, і за часів радянської влади. Це відродження нашої культури, популяризація нашого українського слова. Мабуть, вже як більше який історик, можливо, ви розкажете нам про ту просвіту, яка була ще у 1917 році. Не 17-му, 7-му, скажімо так. Ага. Дійсно, це улюблене дітище нашого шановного земляка Миколи Миколаївича Аркаса. Він вклався в неї всією душею і матеріально, зрозуміло, тому що, по-перше, просвіта знімала дуже престижний другий поверх на Шевченка 64, це такий великий двоповерховий красивий будинок, який миколаївці сьогодні можуть бачити під тим самим номером 64 саме. І для просвіти він і власні меблі, і килими, і власні кошти, все в просвіту вкладався. Повинна сказати, що самі шановні мешканці Миколаєва, підприємці, ну я маю на увазі такий заможний там прошарк населення, теж вкладалися своїми грошима в просвіту, і просвіта мала відповідні кошти, і на ці кошти влаштовувалися і музичні вечори, багато молоді були, полюбляли і танці. Звичайно, всі ці танці передувала цьому лекція Миколи Миколаївича Аркаса по історії України. Ну, так само живі картини, тоді це було дуже модно, дуже полюбляла населення. Знімали, орендували міський сад,
Там влаштовувалися різноманітні веселощі, пов'язані з співами, українськими піснями, ну і мається на увазі звичаї якісь реконструювали. Ну, тобто це було дуже весело, ну, так престижно, і миколаївці не лише заможні миколаївці брали, а всі верстви населення, в тому числі і дрібні чиновники, і прості міщани теж брали участь в цій просвіті. А ще я б хотіла сказати декілька слів, як історик, що 30 років, ми говоримо, 300 років, 30 років, що буде через 300, це цікаво. 30 років, але 30 років тому українська мова, це було фі, це не приведи Боже, це на тебе дивляться, як ти, в тебе чорнозем під ногтями, це не приведи Боже. Пройшло 30 років, і наші шановні чиновники складають іспит на знання української мови. Тобто, хочу сказати, що на перший погляд, всі ці, здавалось би, громадські організації, всі ці божевільні, які бігають цією мовою, з цією ідеями, з цією духовністю, космос все бачить і все, так би мовити, записує, а потім все це повертає. І дай Боже нашій країні, щоб ми дожились до того, щоб українська мова вже начебто колись французька мова аристократів, то щоб це все було і далі розвивалося. І якщо перший етап розвитку українців і ідеї – це державність, здобуття державності, то зараз для українців стає на таким нагальним питанням бути багатими і щасливими. Тобто, щоб люди вже здобули цю можливість рівних можливостей. Так, і дійсно, і збагачувати свою мову, так, і навіть сьогодні ми от в цих рубриках коротеньких якісь пізнаємо свої слова, свої рідні слова. Щодо просвіти, яка сьогодні, які відбуваються взагалі заходи, можливо, як просвіта впливає на культуру? Дивіться, сьогодні у нас буде урочисте святкування відродження миколаївської просвіти, яке буде проходити в обласному будинку художньої творчості на розі Фалеївської і Великої Морської о 16-й. То ми запрошуємо всіх, хто полюбляє українську пісню, українське слово, українську культуру, будь ласка. У нас будуть професійні колективи виступати, аматорські. І, власне, вшанування ветеранів нашої миколаївської просвіти буде відбуватися. Ми долучаємося активно до Шевченківські свята були в березні, і навіть флешмоб міжнародний, який ініціювала Міністерство, здається, молоді і спорту, коли треба було читати, записувати і біля пам'ятника і викладати це теж у соціальних мережах, то наші просвітяни, ветерани дуже щиро відгукнулися на цю пропозицію, і ми це проводили зустрічі із школярами, студентами, знову ж таки ті ж лекції або якісь культурно-мистецькі такі заходи, конкурси читців. Того ж слова Кобзаря, якісь мистецькі конкурси, і наші просвітяни активно беруть участь у цих заходах. Постійно. Мабуть, таке саме якісь народні гуляння, так? Безумовно. Без цього нікуди. Так. Ми намагаємося долучатися або ініціювати, або взяти участь. Ті ж конференції, у нас в осередку багато науковців, вчених, переважно це гуманітарії, і коли проводять конференції, науково-практичні конференції, чи то до днів Аркаса, чи до Шевченківських днів, безумовно, наші науковці, наші ветерани беруть участь і в таких заходах. До лав просвіти можуть вступити всі, чи звичайно, як? Звичайно. Першою такою умовою – це володіння українською мовою і збереження оцих традицій українських і популяризація справи Аркаса, власне. Тому
до речі, на нашому сьогоднішньому заході ми анонсували, що можна записатися до лав нашої просвіти, і, будь ласка, потім на установчих зборах ми будемо, пишуть заяву спочатку, а потім ми будемо їх приймати до нашої... Не все так просто, бачите, серйозно, серйозно. Звичайно, звичайно. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за корисну інформацію, дякую, що запросили на такий культурний захід, та сподіваюся, що миколаївці обов'язково завітають і будуть взагалі цікуватися життям миколаївської просвіти. Вам бажаю процвітати з кожним роком, як то кажуть, не старіти, а молодіти і все більше і більше набирати сили. І через 300 років ще більше, ще більше розцвітати.